Минулий рік кардинально поміняв ситуацію на ринку праці в Україні. Про це говорять у найбільших компаніях, які вже зіткнулися з дефіцитом кадрів. Економічна, політична ситуація в країні змінилася, що спонукало людей, особливо людей некваліфікованої роботи, шукати роботу за межами України. Перше, це кордони відкрилися і країни Східної та Західної Європи досить активно стали залучати наших працівників, кваліфікованих робочих спеціальностей. Після Революції Гідності, зокрема у Польщі, Словаччині та Румунії, зрозуміло, що можна задарма отримати велику кількість висококваліфікованої робочої сили з України. Німці, поляки їдуть у Лондон у пошуках кращого життя. Українці вирушають у Польщу, а в Україну ніхто поки не їде. Тому що різниця у заробітній платі у Польщі і в Україні складає досить велика різниця. Да? Наприклад, наразі у Польщі можна заробити 25-30 тисяч гривень, працюючи касиром або робітником торгового залу. Да? Якщо ми говоримо про Україну, то наразі це десь 10, 11, 12 тисяч гривень. Дефіцит кадрів торкнувся практично усіх галузей. Але особливо тих, де потрібні сині комірці, кваліфіковані робітники. Найбільше праця здорожчала за тими напрямками, де відчувається найбільший дефіцит в робочій силі. Це кваліфіковані робітники, особливо кваліфіковані робочі. В агросфері це водії та механізатори, також в тваринництві ветеринарні лікарі та оператори машинного доїння. Якщо казати взагалі про виробництво, то це кваліфіковані оператори виробництва, слюсарі, електрогазозварники, електрики. Один із позитивних наслідків масового відтоку кадрів – зростання рівня заробітних плат. Ми спостерігаємо десь там відсотків 20-30 росту заробітних плат, причому не тільки по фахівцям кваліфікованим, але й по менеджменту, по фахівцям офісним. Відповідно, у людей всередині країни ростуть зарплати, і люди мають можливість заробити за кордоном, не залишаючись за кордоном. Ще один результат – підвищена плинність кадрів. Утім, тут українські тенденції відповідають загальносвітовим. Я чув десь в провідні IT-компанії світові, ми ж не можемо рекламувати, та і, власне, навіщо. Там до 90% персоналу міняється за рік, а це компанія дуже відома, найпотужніша в IT-секторі світовому, там міняється 90% людей. Що це, чи це означає, що ці люди нездібні, не можуть працювати? Ні. За таких обставин для підприємців залишається відкритим питання – як утримати кадри? Хороша зарплата – це зарплата, яка дозволяє людині задовольнити свій рівень базових потреб і фінансових очікувань. Але цього вже недостатньо, щоб утримувати людей. Дуже важливо, щоб були відкриті стосунки в команді, була довіра, була підтримка, була повага, щоб працівники різних рівнів, незалежності від спеціальності, могли виказувати свою думку, могли приймати участь у прийнятті рішень. Також є ще бренд роботодавця. Про це зараз все більше компанії говорить. Тобто, коли потенційний співробітник обирає між двома-трьома компаніями, він також буде звертати увагу на те, що у цієї компанії не лише гарний продукт на виході. Дуже популярні програми з навчання та розвитку. І це те, що широко вживається компаніями, незалежно від їх розмірів. Маленькі компанії це намагаються робити власними силами, силами своїх керівників, розмовляти, відправляти на якісь курси підвищення кваліфікації, дивитися, що там ще цікаво було б людям, якісь проекти запускати. Ті компанії побільше, у яких вже є бюджети, створюють відділи з розвитку персоналу, займаються розвитком кар'єри, строять індивідуальні кар'єрні плани для розвитку найкращих співробітників своїх, показують перспективу таку віддалену.
І ще один ефективний спосіб, який застосовують для зниження плинності кадрів – це створення умов для росту співробітника від самого низу і до високої посади. Я знаю, що більшість директорів магазинів, а їх 23 по Україні, вони зросли саме з початкових ролей у магазині. І ми навіть у нас є операційний директор, який прийшов до магазину як просто співробітник торгового залу. Наразі він є членом ради директорів і виконує обов'язки операційного, і є операційним директором. У наступних випусках ми розповімо про те, як в Україні знайти хорошу роботу з гідними умовами праці та оплатою, і що саме для цього потрібно.